Тиждень на те, щоб побороти ігорний бізнес. Голова Миколаївської облдержадміністрації Олексій Савченко поставив перед головами міст Миколаївщини та правоохоронцями чітке завдання. На території нашої області гральні заклади працювати не мають. Притягнути до відповідальності власників гральних автоматів на сьогодні досить складно, кажуть правоохоронці, бо всі вони вдало маскуються під законні заклади. Комп'ютери для гри в документах називають пристроями для розповсюдження електронної лотереї, а гральні програми – миттєвими лотереями. Тож першим кроком до подолання незаконного бізнесу має стати встановлення орендодавців, які дозволили псевдолотереям розміститися у своїх приміщеннях. Я хочу сказати, що, будь ласка, подивися у себе на місцях стосовно цих приміщень, які володіють підприємство. Або я навіть не хочу цього припускати, що будь-яке комунальне підприємство не дає в оренду ігровим закладам. Я оце запевняю, ви будете особисто нести відповідальність. Другий крок у боротьбі з власниками гральних автоматів – порядкування ситуації з рекламними вивісками, які відверто закликають городян викинути гроші на вітер. Рекламу, всі вивіски, як ви їх надаєте, як це систематизовано, як ви їх ліцензуєте, як реклама надана, як ці вивіски виставити, де ваші рекламні відділи, чому не зняти ці вивіски. Чи ви вважаєте, що я щось не спитаю? Ну, я надав час. Я розумію, що там дуже багато справ. Скільки мені ще чекати? Чекати Олексій Савченко зголосився ще тиждень. Саме стільки часу є в правоохоронців та очільників міст обласного значення, щоб підготувати напрацювання щодо вирішення проблеми з ігорним бізнесом. І звітуватимуть про свою роботу вони на черговій нараді особисто перед губернатором.